Великий цвінк Успенського собору покликав до вечерні, а ти змушений сидіти тут невідомо для чого. Можна було б піти, але ж ні. Столоначальник затримався. Сидить ти, пане підканцеляристе Іване, син Котляревського Петра, в минулому теж канцелярист місцевого магістрату. Терпи! Чекай на свій час. Може, засипіть надії промінь. А може, звичайно ж, можна було проглянути оний папір і в понеділок, і навіть пізніше, і анічогісінько не сталося, але ж спробуй, піди, скажи. Стіну лобом не проб'єш, бо, як кажуть жартівники, проб'єш одну стіну, за нею інша є.